Свіже м'ясо по 230 гривень, олія від 60, а хліб від 24. З такими цінами працює один з двох магазинів у селищі Степногірськ, що за 6 кілометрів від лінії фронту. Світлана, власниця крамниці, каже, торгує для тих, хто залишається тут жити під щоденними обстрілами. З 4,5 тисяч мешканців нині у селищі не більше тисячі. За словами продавчині, товари доставляти доводиться самостійно із Запоріжжя. У нас є тільки пару поставщиків, які можуть приїжджати. Це хліб нам возять, і так трошки помолочки, і водичка отаке. А так основний товар все возимо самі. Буває, можемо і кожен день їздити, буває, два-три рази в неділю. Побагато ж не беремо, бо людей нема. Ціни на товари, каже Світлана, намагаються тримати на найнижчому рівні. Врешті заробітку вистачає на комунальні платежі та мінімальну зарплатню продавцям. Возять для місцевих і товари під персональне замовлення. Та особливим попитом, каже підприємиця, у Степногірців користуються солодощі. Цукерки – це в першочергове, як кажуть, випічка. То теж, зараз, розумієте, люди навіть от муку отримали гуманітарці, вони навіть не ризикують якось щось пекти, тому що сьогодні зараз світло є, через 5 хвилин нема. А у нас же все ж на світлі. Цукерочки, в яку вартість у вас від до діапазону? Починається від 120 гривень, і там вже є такі, що любителі у нас таких щонібудь ексклюзивчиків, то до 300 гривень. В таких умовах під ворожими обстрілами працює і ринок у прифронтовому Оріхові. Місцева жителька Тетяна Кушнір щодня торгує тут солодощами, кавою, ковбасами та сирами. Жінка каже, на закупки їздить до Запоріжжя. Через день. Ми через день їздимо, привозимо людям товар. Ось ковбаска, саме недорога, пожалуйста, 85 гривень за кілограм. Я вважаю, це дуже хороша ціна. Салом 110, ось, будь ласка. Ось така ось римська краківська 145, риба 160 за кілограм. Скумбрія 335, це отборочка. В обласному управлінні Держпродспоживслужби, що здійснює контроль за ціноутворенням, пояснюють, в Україні на державному рівні регулюють вартість лише 8 товарів. На всі інші продавці можуть встановлювати ціни на свій розсуд, каже завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Антоніна Дзигало. Це такі продукти, як борошно-пшеничного вищого сорту, батон, хліб житньо-пшеничний, яйця категорії С1, молоко пастеризоване жирністю 2,5%, олія соняшниково-рафінована, тушка куряча та четвертина тушки курячої. На період воєнного стану та 3 місяців після його припинення чи скасування встановлено граничний рівень рентабельності у розмірі 10%. Антоніна Дзигало каже, контроль за цінами здійснюють і на території області, зокрема, в громадах, які наближені до лінії фронту. Зазначає, інколи фіксують завищені ціни, втім, вартість 8 критичних позицій продавців змушують утримувати на державному рівні. Анастасія Потапенко, Анна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.